Сьогодні, перш за все, ми хочемо привітати всіх з Днем захисника України. Я навмисно сказав «не вітчизни», тому що тоді, в далекому 14-му році, багато хто поплутав, де знаходиться вітчизна. Тому сьогодні ми маємо ту ситуацію, яка сьогодні в нашій країні продовжується. І ми розуміємо, що вона не відступить. Не відступить, тому що загарбник, агресор, та будь-як називайте його, він бажає нашої землі, він бажає наших територій, він бажає встановити тут свою владу. Наша робота і наш внесок, нашу безпеку – це зробити так, щоб ви мали можливість і вірили в те, що ваші сім'ї захищені. Соціально захистити. Купити нове озброєння, купити нову оснастку. Все те, що сьогодні вам так не вистачає в наших Збройних силах і в інших підрозділах. Тому, знаєте, багато не хочу розмовляти, тому що, знаєте, краще ми зробимо свою справу. А вам всім низький уклін за вашу відданість і відвагу, за вашу честь. Будь-яка держава може існувати лише тоді, коли в ній живуть люди, які власним вчинком можуть показати і віддати життя для її існування. І ви, і завдяки вам було доведено, що Україна є державою, ми маємо бути і зробимо все для того, щоб існували. Я хочу щиро подякувати всім тим, хто стоїть на обороні нашої держави. В першу чергу це і військові, і волонтери, і добровольці та всі інші, які в міру своїх обов'язків, в міру свого вибору роблять це. Тому щиро вам дякуємо. Від всього міста Житомира ми пишаємось вами, ми дякуємо вам. Ми поряд з вами будемо робити все можливе, щоб ваша служба була набагато легшою і успішнішою.